Вітаю вас на каналі Чарабашка, канал про ножі і навколо ножову тему. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, це допоможе мені розвивати канал. Від вас лайк, підписка, коментар, від мене нове відео. Дане відео про виготовлення ножа з ракети Іскандер. Потрапив до мене шматок ракети Іскандер. Досить великий шматок, важкий, щільний метал з великою густиною. Вага шматка 373 грами. На жаль, він не зовсім рівний. Цікавий матеріал, з яким раніше ніколи не працював. Довжина 21,5 см, ширина близько 9 см, товщина 4 мм. Я вирішив не придумувати велосипед, взяв уже готовий ніж, відмалював його профіль. Далі звичайною болгаркою вирізую сам профіль майбутнього клинка. Не тисну, ріжу помало, щоб не перегрівати матеріал. До речі, не синіє матеріал. Достатньо грубий, об'ємний, не перегрівається. Не скажу, що легко ріжеться, але ріжеться. Сам матеріал мені нагадує ресору. Мабуть, це найближче, з чим мені доводилось стикатись. Оскільки сама заготовка мала вигини і не зовсім підходила для виготовлення ножа, я спробував її випрямити. Пробував її на холодну відстукати сильними ударами, короткими дрібними, але це не допомогло. Тож вирішив нагрівати наявними засобами. На жаль, якогось горна чи чогось іншого більш потужного немає. Є тільки пальник. Розігріти до червоного не вдалося, ну і відповідно вирівнюватися заготовка не захотіла. Тож в загальному, що було, те й залишилось. Вирішив, що буду виправляти ситуацію з допомогою шліфування. Спочатку обдер форму, так як болгарка дає можливість досить грубо вирізати форму, на шліфувальних кругах можна обдерти якісніше і красивіше. Зайняло трохи часу, але матеріал піддавався до обробки. Паралельно почав шліфувати спуски, стараючись втримати ріжучу крайку максимально рівною. Так як вверху заготовки був вигин, от з ним треба було відпрацювати. Одну сторону знімати, другу залишати. І прямо протилежно робити з іншої сторони, щоб максимально вирівняти ріжучу крайку. Ось такий результат на чорновій обдирці вдалося досягнути. Далі спробував просверлити отвори для кріплення накладок руків'я. І це виявилось дуже непросте завдання. Спочатку взяв сверло діаметром 3 мм, поки воно було гостре, то якось те сверлило. Потім згадав, що в мене є трохи краще сверло, кобальтове. Почав свердлити ним.
Кобальтове сверло також спочатку себе вело краще, після того як затопилось, відповідно так само не хотіло свердлити. З допомогою шліфувального круга періодично підгострював сверло. Таким чином вдавалось потрохи просверлювати отвори. Поки свердло гостріше, воно брало заготовку. Затуплювалось, переставало брати. Ось така гарна стружка часом з'являлась. Та це було вкрай рідко. Переважно це були такі дрібненькі шматочки. Але завдяки наполегливості все-таки мені вдалося просверлити ті отвори один за одним. Тут ось перший пішов, там згодом буде другий і третій отвір. Свердло, до речі, я поміняв на 3,5 мм, так як знайшов алюмінієвий дріт для кріплення ручки саме на 3,5 мм. Оскільки руків'я буде закрите накладками, то вирішив трохи вирівняти його з допомогою шліфувального круга. Наступним етапом буде чистове виведення спусків на клинку. Ось результат роботи. Клинок не ідеально рівний, але ріжучу крайку вдалося гарно підрівняти. Далі буду робити руків'я до ножа. Ставте лайк і підписуйтесь, від мене буде наступне відео. Якщо у вас виникатимуть запитання, то коментуйте, я із задоволенням вам відповім. Дякую за перегляди.